Вже на звільнених деокупованих територіях поліція документує усі військові злочини. Між тим, українці, затамувавши подих, чекають кожного дня звісток із фронту. Радіють за успіхи, досягнення наших військовослужбовців, радіють за жителів вже звільнених міст. Між тим, інформація про здобутки на фронті надходить до нас із деяким запізненням. Про це також зазначали у Міноборони, в Генштабі, для того, щоб уникнути спекуляцій. Між тим, Інститут вивчення війни зазначає про те, що ЗСУ наразі оточують лиман на Донбасі. Україна взяла під контроль декілька сіл на північному заході та півночі від міста і близька до того, щоб перерізати останні шляхи постачання ворога. Отож, про ситуацію на фронті, те, що можна знати українцям на сьогоднішній день, поговоримо з нашим гостем. У нас на зв'язку є військовий експерт, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, доброго ранку вам. Доброго ранку. Отож, хочемо ми дізнатися, як зараз ситуація на фронті. Все, що ви можете нам повідомити, зокрема, на Донеччині і на Луганщині. Які успіхи і які перспективи просування наших військ? Успіхи дійсно є. Це так. Про всі розповідати, розуміємо, ми не можемо. Можу сказати лише ось що. Те, що відбувалося в Харківській області з початку вересня, воно має розвиток і в подальшому. Я більше ніж впевнений, що успіхи Збройних сил України будуть мати найближчим часом досить серйозні на лівому березі Осколу. Ми повністю маємо всі шанси вийти саме на адміністративну межу Харківської та Луганської області та безпосередньо взяти під повний вогневий контроль найближчим часом найголовнішу логістичну артерію, яка забезпечує російських окупантів саме на цій ділянці. Це логістична артерія, яка йде з Російської Федерації через Валуйки та Уразово, а саме в напрямку це Троїцьке, Сватове, Кремінару, Біжне, Северодонець. Тобто вогневий контроль над цією артерією дозволить нам значно зменшити забезпечення передових підприємств окупантів. До того ж, дуже багато зараз кажуть саме про ситуацію, яка там складається. Скажу так, дійсно те, що кажуть, це відповідає дійсності Збройних сил України в цьому районі, в цій локації. Досить успішні контрнаступальні дії, звільняють населені пункти, селища та фактично, можна сказати так, блокують значну частину російських окупаційних підрозділів, які саме розміщені в цій локації. Тому я навіть не виключаю того, що найближчим часом ми зможемо побачити, скажімо так, дуже обережно, але серйозне поповнення обмінного фонду. Пане Олександре, хочу, щоб ви прокоментували, загалом українці чекають з подихом, з нетерпінням, коли українці, наші військовослужбовці звільнять всю територію. Успішний наступ, контрнаступ на Харківщині багатьох надихає, між тим, австрійський аналітик Том Купер написав наступне, що українські військові не можуть у Херсоні досягти такого ефекту, як на Харківщині. Після майже місяця боїв виявилося, що Україна наразі не має достатньої артилерії. Це означає, що попри всі зусилля та успіхи, план відрізати російські війська у Херсоні, вони б провалилися. Як прокоментуєте ситуацію на цій ділянці фронту, зокрема на Херсонщині? Пану Куперу слід було б все ж таки більш ретельно вивчати не баланс сил Збройних сил України та російських окупаційних військ, а все ж таки більш ретельно вивчати, наприклад, географію України. Бо вона також має дуже серйозний вплив на темпи просування військ. Наприклад, якщо йде мова про ліса, якщо бойові дії в місцевості, де велика кількість лісів відбувається, наприклад, як в Харківській області, то значно легше здійснювати менш помітні ворогом просування підрозділів штурмових груп, особливо мобільних. В Херсонській області це неможливо. Херсонська область, по-перше, це поля, це відкрита місцевість. Це величезна відкрита місцевість. Тому будь-які
саме просування Збройних сил України, саме штурмові дії, контрнаступальні дії, вони повинні бути дуже-дуже обережні. Крок за кроком, але обережні. Тому що коли ти їх розпочинаєш, тебе за десятки кілометрів бачить саме російська артилерія. З іншого боку, щодо постачання, забезпечення російських підрозділів на правому березі Херсонської області, тут також Куперу треба було б звернути увагу на те, що фактично основні три логістичні артерії, такі як Антонівський автомобільний міст, залізничний Антонівський, а також Новокаховський міст, вони не є функціональними, вони не виконують свої функції від слова взагалі. Вони намагаються забезпечувати постачання, наприклад, паливно-мастильних матеріалів за рахунок використання структури Антонівського залізничного моста для прокладання такого собі кустарного трубопроводу, а сили та засоби виконують для їх постачання функції – це баржі, понтонні переправи та понтонні мости. Це не повністю забезпечує ефективно, саме це не повністю може забезпечити ефективну роботу системи забезпечення передових підрозділів. А тому патовість ситуації для росіян саме в Херсонській області на правому березі, ну, її ми бачимо вже фактично з липня. Але саме просування контрнаступальної дії Збройних сил України, воно буде значно повільніше на правому березі Херсонщини, аніж в Харківщині, я скажу навіть більше, аніж, наприклад, в Луганщині та Донеччині. Пане Олександре, хотіла запитати стосовно погроз Кремля. Давайте перейдемо на бік противника і дізнаємось про ситуацію там. В останньому своєму виступі очільник Кремля заявив, що він готовий застосувати ядерну зброю, мовляв, це не блеф. Українці з цього насміхаються, численні меми заполонили соцмережі, будуємо плани на після ядерного удару, але давайте серйозно про можливість застосування ядерної зброї. Можливо, слова Путіна все ж таки мають якісь значення, тому що Сполучені Штати, зокрема, посилили відстеження будь-яких дій російських військових або повідомлень, які можуть говорити про те, що Путін віддав наказ застосувати ядерну зброю. За наявною інформацією, Росія має понад 1900 тактичних ядерних боєголовок, також названих нестратегічними ядерними боєголовками. Питання до вас, як до експерта. Загалом, чим володіє Росія, чим вона може вдарити і які наслідки від того чи іншого виду озброєння ці з ядерними боєголовками? Тактична зброя, тактична ядерна зброя, вона може бути як у вигляді авіаційної ракети, так і ракети морського базування. Це може бути оперативно-тактичного призначення ракетна зброя. Ну, наприклад, той самий ОТРК «Іскандер» також може використовувати бойову частину з тактичною ядерною. Це може бути навіть великого калібру артснаряд для артилерії. Та саме морська міна. Справа не у тому, саме які є типи цієї тактичної зброї, як її можна використовувати в іншому. Це вже зовсім інший контекст, не стільки її можливості по знищенню. Тому що якщо ми будемо казати про її можливості в війні, то тактична ядерна зброя у цій ситуації, яка складається в зоні бойових дій в Україні, вона не вирішує якихось глобальних стратегічних задач зовсім в зоні бойових дій. Вона може тимчасово вирішити тактичну задачу на якоїсь ділянці, але лише тимчасово. Це може бути перевага на цій ділянці, в цій локації для російських окупаційних військ приблизно десь, ну, можливо, на тижні-два. Два тижні вони можуть виграти якусь ситуацію, виграти час на якійсь ділянці. Але воно змінить саме хід війни, воно не змінить той факт, що росіянам зараз, ну, фактично вони виснажені. Вони виснажені в мілітарному саме сенсі. А щодо взагалі, буде вона використана чи ні? Використання ядерної зброї – це досить серйозна така організаційна робота, бюрократична, я б так сказав. Для того, що це не просто Путін наказав, та через хвилину вже там запустили ракети. Ні, такого не буде. Це досить
довгий процес надання наказу, отримання пускових кодів, зняття, блокування з тієї бойової частини, яка буде яку встановлено. Бо якщо це не шахт, ну, вона не знаходиться у постійному якомусь чергуванні та все таке інше. А окрім цього, такий ще важливий момент. Застосування ядерної зброї на сьогодні це такою країною, як Росія, яка є, як би це не лунало, але все ж таки вона є частиною країн ядерного клубу цивілізованого. Якщо ми не беремо до уваги, наприклад, Північну Корею, то саме в цьому клубі є як відомі, так і невідомі закони, за якими діють майже всі ці гравці. Це основні закони фундаментальної ядерної безпеки в світі. Якщо Росія візьме на себе ось це право якось зруйнувати ці фундаментальні основи цієї ядерної безпеки, то цей клуб, він вже обернеться проти неї. Це буде вже зовсім для неї неприйнятний, наприклад, союз між США та, наприклад, Китаю, саме по цьому питанню. Тому для Росії використання тактичної зброї, наприклад, у форматі навіть залякування, ну там запустили десь у космос та підірвали, здійснили якийсь космічний вибух, навіть це вже буде неприйнятно, та навіть це вже буде для неї великою-великою проблемою. Боку не тільки наших міжнародних партнерів, а може виникнути зовсім навіть несподіваний союз. Я на нього вже і натякаю. Це в тому числі з Китаєм, та не тільки Китаєм, Пакистан та Індія також. Пане Олександре, але знаєте, така думка в українців дуже би хотіла, що якщо врешті Росія наважиться на застосування ядерної зброї будь-якого формату, виду, що, мовляв, Америка, як теж ядерна держава, обов'язково має їм відповісти. Ну, це бажання простих українців. А в реальності, який це може, припустимо, мати вплив? Американці вже зазначали, що розробляють декілька сценаріїв відповіді на ймовірне застосування Російської Федерації ядерної зброї. Яку відповідь можуть дати Сполучені Штати? Це лише посилення України зброєю або запровадженням санкцій, аж ніяк не відповідь, удар у відповідь? Удару у відповідь не буде, це 100%. Перше та друге, так, санкції та підтримка України зросте значно, це буде значне зростання. Дуже цікавий інший момент. Справа в тому, що у США, Україна, НАТО є можливість знищення об'єктів ракетної зброї, які запускаються саме з території Російської Федерації, ще у повітряному просторі Російської Федерації. Дуже такий цікавий момент, наприклад, а саме, що про це більшість росіян навіть не здогадується, але Росія – це фактично велика біла пляма протиповітряної оборони саме на мапі планети Земля. Чому? Чому так? Тому що повноцінна ешелонована протиповітряна оборона існує в Росії виключно в районі Москви, це сама Москва, Московська область та Санкт-Петербург. Ось там найбільш ешелонована, найбільш ефективна ППО. Все. Тому фактично на всій цій території Російської Федерації більш-менш, але може ефективно використовуватись ракетна зброя, протиракетна зброя США для протидії пусків ракетної зброї Російської Федерації. І в Росії це дуже добре знають. Тому у відповідь удару не буде. Але те, що це навіть пуск для залякування, так, якесь використання цієї тактичної ядерної зброї для залякування, якщо її буде використано, я не виключаю навіть такого сценарію, що на це відреагують в Вашингтоні саме як на загрозу якусь з боку Російської Федерації, а не демонстраційний пуск, та знищить цю ракету навіть в її повітряному просторі.
Дякую, пане Олександре. І останнє запитання, знову ж таки, щодо посилення України. Сполучені Штати пообіцяли нам 16 установок НАСАМС, так повідомив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Спочатку будуть передані дві батареї, батарея може мати до 8 пускових установок, а також командний пункт, радар, який буде бачити цілі. Ну а також Німеччина обіцяє Україні сучасні системи ППО «Айріс-Т», якої навіть немає у бундесверу. Отож, поясніть нам, будь ласка, з точки зору військового експерта, чому ці системи такі важливі, ми про них просили досить довго, врешті відгук пішов, нам їх надають, чому вони важливі і які значення, чим вони відрізняються, і ну, їхня ефективність на полі бою і захисту України? Ну, про АСТ від Німеччини навіть коментувати нічого не буду, тому що мені взагалі здається, що ми від Німеччини ці комплекси отримуємо лише після закінчення війни. Вони нам так часто щось обіцяють, а потім свої обіцянки не виконують. Ну, що, ну, це вже якось, я не знаю, це якийсь мем став. А щодо НАСАМС. НАСАМС – це дійсно високотехнічна, високотехнологічна, сучасна система протиповітряної оборони, зенітно-ракетний комплекс, який в залежності саме від ракетного озброєння, тобто тих ракет, які вони можуть використовувати, він може використовуватись як малого та середньої відстані значення об'єктів. Тобто, якщо ми кажемо для потреб України, я не виключаю, що нам можуть надати з ракетною зброєю з відстанню десь 40 кілометрів. Ну, тобто 40-50 кілометрів – це фактично середньої відстані значення об'єктів. А ці комплекси дуже добре інтегруються в чужорідні ППО. Наприклад, вони дуже добре інтегрувалися саме в американську протиракетну оборону та зараз захищають повітряний простір Вашингтону. Тому в них не буде якихось проблем з інтеграцією в радянську ППО, бо в нас фактично наше ППО – це зразки ще радянських часів, це С-300, це ЗРК «Бук», ОСА і інші. Тому це як інтеграційно дуже добрий комплекс, ефективність в них також дуже висока, вони сучасні. Найголовніше, що ця кількість, вона дозволить повністю здійснити закриття одного з великих міст від обстрілів саме тими типами зброї, ракетної зброї, які застосовують Російська Федерація. Наприклад, це може бути Харків, як варіант. Це може бути інше якесь місто. Тобто це буде досить серйозне доповнення до нашої ППО. Та дійсно, дві батареї – це класно, але все ж таки треба значно більше. Тому будемо чекати, звісно, більшу кількість. Дуже дякую. Тож, про події на фронті, про перспективи наших успіхів, а також можливість застосування Путіним ядерної зброї, говорили з нашим гостем, військовим експертом, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Дуже дякую вам, пане Олександре.